З дитячого садочка на футбольне поле поспішає 4-річний Давид. Він гравець наймолодшої футбольної команди міста. Створили її рік тому у школі футболу «Джуніор». У юних спортсменів є навіть спеціальна імена форма – гетри і копи. Хочу стати великим. Сильним? Да. Здоровим? Да. Справжнім чоловіком, так? Да. І футболістом? Да. Молодець. Його мама Ольга за півроку тренувань помітила, син став більш дисциплінованим та самостійним. Каже, це завдяки спортивному азарту, який дитина отримує, граючи у футбол. Йому подобається, дома тренує дідуся, бабуся, і всі ми розвиваємося разом. Давід зізнається, для нього футбол більше, ніж гра. Найстаршому члену команди 5, найменшому 3. Втім, вони вже знають, що таке пенальті, передача та пас. Влад в свої 3 роки вже мріє про кар'єру воротаря. Відправляють м'ячики. Отак. Дітлахи, які змалечку знайшли своє покликання, більш успішні та цілеспрямовані, запевняють тренери. Перш ніж перейти до гри – присідання, планка, прес. Потім – естафети. Для мене з старшими все-таки, мабуть, важче. Тому що в старшому віці діти усвідомлюють своє «я». Тобто їм тяжко, тяжче щось доказати, заперечити. Вони завжди, є в них декілька аргументів, чому саме вони праві. А маленькі діти, їх можна вже зацікавити. Тренують малюків в ігровій формі, вчать працювати в колективі, а головне – розвивають командний дух. Вони стають організовані, вони виконують команди тренера, вони схожі на команду. Навіть враховуючи те, що їм від 3 до 7 років, вони себе поводять як дорослі футболісти. Наразі тренери чекають запрошень від інших футбольних шкіл, аби на чемпіонаті юніорів продемонструвати, чого навчились їхні вихованці за майже рік. Ірина Курш, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».